позиція в неї була ось в перші дні. Але чому вона не озвучила в перші дні? Тому що вона не могла цього робити. Тому що під загрозою була її свобода в той момент. Чи отримала вона пропозиції підтримати? Ти маєш на увазі, що вона була в Росії в цей час, і вона боялася, що її просто не випустять звідти. Вона не те, що боялася, вона знала, що її не випустять.